Зруйновані об'єкти цивільної інфраструктури, автозаправна станція, складські приміщення тощо. Такі наслідки нічного обстрілу Миколаєва. Гуманітарна допомога для жителів прифронтових сіл. Що потрібно людям, які не покидають свої домівки? За липень на Миколаївщині зареєстровано 98 випадків захворювання на ковід. Госпіталізовано 6. Близько 3-ї ночі 21 липня російські війська випустили по місту 8 ракет. Про це повідомив голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. За попередньою інформацією, поранення отримали 2 людини. Загиблих в місті немає. Російські війська вночі 21 липня обстріляли Миколаїв. Одна з 8 ракет С-300 влучила в АЗС та шиномонтаж. Працівники в момент вибуху перебували на місці. Двоє отримали поранення. Про це повідомив голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Вибуховою хвилею зруйновано приміщення заправної станції, декілька автомобілів та житловий будинок поряд. Ми спали з сином, спали на кроваті. Ну що, услышали взрыв. Мне показалось, что вспышка была за окном. Схватила сына куда на пол. Потом второй взрыв. Открываю глаза, в доме пыль. Но у нас были окна, двери открыто было, оно ж позалетало все это. Ну что, встали в дверной проем. Прекратили взрывы, давай уже смотреть, что живые все вокруг или нет. С моих домашних, слава богу, нет. На заправке пострадал парень. На місці від самого ранку працюють комунальні служби. Вони прибирають уламки, лагодять мережі електропостачання та допомагають власникам пошкоджених будинків. З самого ранку ми обходимо домівки, які постраждали. На місці вибуху роздаємо плівку. Також видаємо брезенти ті дома, які пострадали найбільше всього. В декількох метрах від місця влучання розташований офіс Дмитра. Унаслідок потужної вибухової хвилі в приміщенні обвалилася стеля та вилетіли вікна. Майже всі вікна, двері, стеля, офісна техніка, комп'ютери, ну все, що... На фотографіях, на відео. У всіх приміщеннях. У всіх, на другому поверсі, у всіх приміщеннях, на першому трохи поменше, але також вікна всі повибиті. Дві ракети влучили в один з миколаївських складів гуманітарної допомоги, повідомив Віталій Кім. Згоріли 1000 тонн продуктів, призначених для дітей, людей похилого віку та нужденних. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. За добу Миколаївщину 57 разів обстрілювали із реактивної системи залпового вогню. 8 ракет випустили війська Російської Федерації на Миколаїв, 7 із них влучили. Про це сказав начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім під час онлайн-брифінгу щодо оперативної ситуації в області, який відбувся в українському медіа-центрі. Влучили вони в автомийку, влучили вони в одне підприємство та влучили вони 2 ракетами в наш штаб, гуманітарний склад, де зберігалися товари для, ну, для дітей, для стариків, гуманітарний склад. Жертв немає. 2 людини поранені на всю область. 7700 зруйнованих чи пошкоджених об'єктів. Загалом на зараз 30500 абонентів відключені від електромережі внаслідок обстрілів. 24 тисячі переселенців у нас на зараз, переміщених осіб з Миколаївської області в більш безпечний район. За добу на електронну пошту надійшло 96 листів з інформацією про потенційних коригувальників. Втім, не всі мають інформаційний характер. Про це сказав начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім під час онлайн-брифінгу в медіа-центрі. Нагадаємо, за актуальну інформацію про колаборантів керівник області обіцяє сплачувати по $100. Я думаю, що про результати я прозвітую через тиждень-два, бо це не робиться в один день. Але скажу так, що зворотній зв'язок дуже гарний. Люди, більшість з людей, по-перше, відмовляються від грошей, вони хочуть просто допомогти і дають, надають інформацію на цей канал щодо потенційних колаборантів чи навідників. І ми цю інформацію обробляємо. Тож тиждень-два під закриття міста на відпрацювання будуть результати, я дам зворотній зв'язок.
Сергій видає продуктові набори з будки автівки. Сам чоловік родом з цієї громади. Зараз переїхав в Одеську область. Якщо ми знаходимося в Одеському регіоні, для всіх не секрет, що Миколаїв – це щит, який не дає змогу ворогу пройти до Одеси. З нашої сторони повинна бути максимальна підтримка цій місцевості, бо вони знаходяться на передовій. Один пакунок на один двір. Люди, які тут живуть, без газу, з постійними перебоями електропостачання, вишукувались в чергу. Все за попередніми списками. Що у нас прифронтова зона, ми магазини всі закриті, і в город нам не з'їздить, навіть хліба того не купить нам вовремя. Раз у неділю їздить. Ну, а так хоч якась допомога нам. Консерви різні. Все є. Всього досталь. І дуже велике спасибі всім. Дуже велике спасибі за таку велику допомогу. За те, що не забувайте про нас, що ми живемо в такому аду. Що в хату влітають осколки, вікна побиті, все побите. Але ми живемо. Галина розповідає, що цих продуктів їй вистачить приблизно на місяць. Вимушена була переїхати в цей дачний кооператив та стоїть в черзі за пайком Людмила разом з чоловіком. Жінка розповідає про умови, які утворились внаслідок ворожих обстрілів. От камушки положили, на камушку плиту ставимо каструлю, чаю утром підігріли, зробили на цілий день фати, до слідуючого утра нам фати оцього. Супу зварила утром, холодильник не робить, світу немає, кинулася утром, суп скис. І от як хочеш, так і живи. От така в нас життя тут настала. Квартира в городі розбита. Волонтери з Одеси намагаються сюди приїжджати двічі на місяць. Гуманітарну допомогу збирають у різні способи. Допомагають в цьому іноземні колеги, одеські підприємці і люди, які просто хочуть допомогти. І не дочекаються наші вороги з'їсти за нас булочку. Подавляться кусочком булочки. А ми ще станцюємо гопака на їхній могилі. Олександр Гордієнко. Єдині новини на Суспільному. Миколаївщина. В ніч проти 21 липня у Миколаєві зафіксовані ракетні удари. Внаслідок обстрілу пошкоджено об'єкти інфраструктури АЗС «Газогін». Травмувалася одна людина. Про це повідомила голова обласної ради Ганна Замазєєва. Також під обстріли потрапили населені пункти Баштанського і Миколаївського районів. Зафіксовані також обстріли у Галіцинівській, Шевченківській, Широківській та Березноговацькій громадах. Пошкоджені житлові будинки, горіли поля з зерновими, є загиблі. За минулу добу, 20 липня, на Миколаївщині поранення отримали двоє цивільних людей. Дітей серед постраждалих немає. Станом на сьогоднішній ранок, 21 липня, в миколаївських лікарнях перебуває 280 містян. Ще 107 людей отримали допомогу амбулаторно. Протягом доби на Миколаївщині рятувальники загасили 18 пожеж, 4 з яких виникли внаслідок обстрілів російськими військовими. Через потрапляння боєприпасів та їх уламків внаслідок бойових дій 20 липня двічі горіла суха трава на відкритій території у Березноховацькій територіальній громаді Баштанського району на загальній площі 6,5 гектарів. Зранку 21 липня через ракетні удари виникли 3 пожежі на інфраструктурних об'єктах міста. Підрозділи ДСНС ліквідовували пожежі на площі 120 та 1500 квадратних метрів. З інших причин 20 липня ліквідовано 13 пожеж, 5 загасили у житловому секторі. 20 липня піротехніки відпрацьовували 4 адреси, вилучили 3 вибухонебезпечні предмети. Спочатку повномасштабної війни відпрацювали 3534 повідомлення та вилучили 2959 боєприпасів. Втрати російських військ станом на 21 липня. Особовий склад – близько 38 850 осіб. Танки – 1704 одиниці. Бойові броньовані машини – 3912 одиниць.
859 артилерійських систем, 251 реактивна система залпового вогню, 113 засобів протиповітряної оборони, 221 літак, 710 безпілотних літальних апаратів, 188 гелікоптерів, автомобільна техніка та автоцистерни – 2781 одиниця, спеціальна техніка – 72 одиниці, 15 кораблів та катерів. Збито 167 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Ворог продовжує ведення оборонних дій. Намагається укріплювати свої позиції на рубежах оборони. Протягом ночі ворог обстрілював Миколаївщину реактивними системами залпового вогню «Смерч». Обстрілів зазнало селище Широке, Широкевської громади. Внаслідок потрапляння в житловий будинок є один загиблий. Також влучання були за межами населених пунктів громади. Ще декілька населених пунктів Баштанського району були обстріляні. Частина снарядів залишається нерозірваною. Інформація щодо постраждалих та пошкоджень уточнюється. Продовжуються обстріли території та прилеглих населених пунктів Березнегуватської громади. Інформація щодо постраждалих відсутня. Інформація щодо руйнувань житлових будинків уточнюється. По обласному центру російські окупанти випустили 7 ракет С-300, влучили в промислові підприємства, пошкодивши їх виробничі потужності, АЗС, газогін та склади з гуманітарними вантажами, продукти, товари першої необхідності, що готувалося до відправки на окуповані території. Постраждало троє цивільних працівників одного із підприємств. Рятувальними службами оперативно ліквідовано займання, що виникло внаслідок обстрілів. Сергій Коропятник мобілізувався до лав Збройних сил України з перших днів повномасштабної війни. До 24 лютого Сергій працював оператором Миколаївської філії Суспільного. На Суспільному я працюю вже, якщо брати з цим часом, 3 роки. Чесно, за роботою дуже сильно скучив за своєю камерою, хочу повернутися швидше, але я розумію, що поки війна не закінчиться, я звідси нікуди не піду. Після мобілізації військову частину Сергія відправили на передові позиції. Чоловік розповідає, що 43 дні з побратимами перебував на бойових завданнях. Найскладніше було на передовій. Мені це вивозити 300-х. Тобто бачити всю цю картину вживу, не в фільмах, а вживу, психологічно важко було. Кров, там люди лежать, просять допомоги, ти трішки тіряєшся і просто ти працюєш на автоматі під адреналіном. Сергій каже, що був мобілізований до Збройних сил без військового досвіду. Не стріляв з автомата до цього ні разу. Я до ротного підходив в Миколаєві, кажу, так і так, пояснюю ситуацію, мені кажуть, прямим текстом, бою навчишся. Без бойового досвіду, з одної сторони, може, десь спрацювало мені і на руку, тому що ти реально починаєш працювати на якомусь такому реально автоматі, повторюєш за побратимами. Під час служби та виконання бойових завдань Сергій збирав гроші, аби купити дрон для своєї частини. Коли ми були на позиції, там у нас був один. Що може один дрон зробити? Його збити можна спокійно. І зіб'єш дрон, все, ти без очей залишаєшся. Я за 19 днів назбирав за допомогою нашого народу на дрон, котрий коштує 70 тисяч. Мені мій знайомий ще передав дрон безкоштовно. Я просто хочу допомогти своїм хлопцям, котрі зараз на передовій. Зараз Сергій Коропятник служить в одній з частин Житомирщини. Каже, що після перемоги хоче знову повернутися на операторську роботу в Суспільне Миколаїв. Ольга Степоренко, Ігор Грач. Новини на Суспільному. Станом на 21 липня в Миколаєві за поточний місяць зареєстровано 98 випадків захворюваності на ковід. Про це повідомила Ірина Шамрай, начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради. Порівняно з лютим, кількість хворих на ковід-19 значно зменшилась. Станом на 21 липня у стаціонарі жодного пацієнта. Про це повідомила Ірина Шамрай, начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради.
Ситуація з ковідом дійсно змінилася з початку повномасштабного вторгнення рашистів цих. Якщо в лютому місяці у нас було зареєстровано 12 984 випадки, це за лютий, коли у нас працювали всі лікувальні заклади, коли ми лікували таких пацієнтів, то вже можна сказати, що в березні їх було 3,5 тисячі, 3400. Звичайно, з тим, як приходить тепло, люба вірусна інфекція, вона зникає. Тому у нас в травні там всього було зареєстровано по місту 123 випадки, і в липні 98. На зниження кількості хворих на ковід впливає декілька факторів. Якщо ми беремо наші дані по області, але вони сьогодні для нас не дуже характерні. Скажу чому. Тому що, по-перше, у нас ідуть дуже активні бойові дії. По-друге, в нас дуже багато людей виїхало за межі області і міста Миколаєва. Виїхали максимально ті люди, які, це була більша частина тих людей, які хворіли на ковід. Це люди пенсійного віку, це люди, які діти, які були в основному такі переносчиками ковіда, самі їх легко переносили. Сьогодні, не дивлячись на те, що системами ми забезпечені, всі заклади працюють, сімейні лікарі на місці, сьогодні ковід реєструється мало, ще й тому, що не епідсезон. У центрі первинно-медико-санітарної допомоги перебуває 4 пацієнти, хворих на COVID-19. Про це повідомила директорка центру Вікторія Заміхановська. Пацієнтів, які звертаються з гострою респіраторною хворобою до лікарів, сьогодні влітку менше, але вони є. І в кого легкий перебіг, зовсім не приходять до лікаря, не звертаються. Пацієнти, які звертаються з гострою хворобою органів дихання, у нас є, їх мало, але вони звертаються. В нашій амбулаторії сімейні, у нас їх 4 в нашому центрі. Кількість бажаючих вакцинуватися від ковіду навпаки зростає, говорить Ірина Шамрай. За останній тиждень на Миколаївщині щеплено 1308 осіб. Вакцинуватися прийшов і Валерій. Вирішили зробити вакцину від ковіду. Так. А це вже у вас яка доза? Третя. Я вважаю, що ще йде, тому що слідим за пресою, слідим за оповіщенням. Із-за цього у мене було зроблено 2. Я вирішив сам зробити третю. Був у сімейного врача, врач дав направлення. Щоденно до медичного центру приходять щепитися від 12 до 60 людей, розповідає Вікторія Заміхановська. Пункти вакцинації не припиняли роботу з 24 лютого ні на день. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.